Український прем'єр зустрівся з німецьким міністром закордонних справ. Під час зустрічі Арсеній Яценюк наголосив, що міжнародні переговори стосовно українського конфлікту можуть відбуватися за участі України, Росії, ЄС і США. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр зазначив, що міжнародна спільнота підтримує всі дії українського уряду. Також глава німецького МЗС наголосив, що вирішальними для України стануть президентські вибори, на яких оберуть легітимного президента. Ключ до стабілізації ситуації на Сході знаходиться не в Києві, а знаходиться в Москві. Що стосується міжнародного формату перемовин, то наша позиція була, є і залишається незмінною. Ми вважаємо, що міжнародний формат перемовин повинен складатися з чотирьох сторін – це Україна, Європейський Союз, США і Російська Федерація. Тому, як тільки перестануть підтримувати сепаратистів і терористів, зразу ситуація буде набагато краще, ніж вона є. У Києві голова Європейської ради Герман Ван Ромпей зустрівся з Арсенієм Яценюком. Ромпей заявив, що ЄС підтримує територіальну єдність України та не визнає псевдореферендуми про статус Донецької та Луганської областей. За словами голови Євроради, незаконні голосування на сході держави – це інструмент розколу українського суспільства. Герман Ван Ромпей закликав усі політичні сили України взяти участь у круглому столі, який організовує український прем'єр-міністр. Зараз ми хочемо започаткувати широку ініціативу щодо національного діалогу в місті Києві з залученням Сходу, Центру, Заходу, всієї України. Олег Царьов і Наталія Поклонська увійшли до чорного списку Євросоюзу. Екс-кандидат у президенти України та генпрокурор Криму потрапили під санкції ЄС. Їм заборонено в'їзд до країн-членів Євросоюзу та заморожено їхні активи. Під такі ж заборони потрапив самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов. ЄС розширив список осіб, проти яких діють санкції через ситуацію в Україні. Зокрема, йдеться про 13 людей та дві кримських енергетичних компанії, які конфіскували в Україні після анексії півострова. Тепер чорний список Євросоюзу налічує 61 особу. Верховний представник ЄС із закордонних справ Кетрін Ештон під час засідання у Брюсселі зауважила, що референдуми на сході України незаконні та не визнані світовою спільнотою. Терористи у Слов'янську продовжують вести стрілянину з житлових кварталів. Таким чином вони використовують мирних жителів як прикриття. А це сильно ускладнює дії у відповідь українських військових. Про це повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його інформацією, терористи кілька разів відкривали вогонь по позиціям українських силовиків і по слов'янській телевизці. Обстріл вівся із мінометів. На самопроголошеного луганського народного губернатора скоїли замах. За даними представника так званої Луганської народної республіки, Валерій Болотов отримав вогнепальне поранення та втратив багато крові. Наразі життю незаконного губернатора нічого не загрожує. Він перебуває у закритій приватній клініці. Арсен Аваков заявив, що антитерористична операція триватиме, допоки сепаратисти не припинять терор людей. Виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України повідомив, що спецоперація на сході країни не припиняється. Глава МВС зазначив, що для спецпідрозділів, що проводять антитерористичну операцію, привезли літак з обмундируванням. Це захистить бійців внутрішніх військ під час проведення спецзавдань. Антитерористическая операция на востоке страны не остановлена и не имеет оснований быть остановлена до тех пор, пока террористы терроризируют и население здесь, в Донецкой области, в Луганской области. Живу жінку та двох загиблих знайшли під завалами будинку у Миколаєві. За попередніми даними, загинули троє осіб. Нагадаємо, напередодні в одній із 10 поверхівок міста стався вибух побутового газу. За однією з версій слідства, його причиною могло стати самогубство одного з мешканців будинку. Версію теракту правоохоронці відкидають.
Кримська влада блокує соцвиплати. Майже 4 мільярди гривень, призначених для соціальних виплат, не дійшли до рук кримчан. Роботу головного управління Нацбанку у Криму зупинила група озброєних осіб, серед яких є представники так званої Ради міністрів Республіки Крим, а також правоохоронних і судових органів. Нападники опечатали сховища, тому ветерани і громадяни не отримали свої виплати. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов хоче заборонити Компартію України. Так на спікера вплинув виступ очільника комуністів Петра Симоненка, який звинуватив владу в організації різанини в Одесі, а Нацгвардію назвав головорізами. Турчинов заявив, що Симоненко брехун, і позбавив його слова. Цинізм комуністичної фракції, він шокує просто. Симоненко повторює брехню пропаганду, яку розповсюджує російські засоби масової інформації, в тому числі на Захід. Це цинічна брехня. Дуже багато інформації і матеріалів щодо співучасті представників комуністичної партії в організації терористичної сепаратистської діяльності. І я би просив Міністерство юстиції розглянути це питання і при наявності доказів подати до суду матеріали щодо заборони комуністичної партії в Україні. Олександр Турчинов підписав закон про суспільне телебачення і радіомовлення України. Напередодні Верховна Рада ухвалила цей законопроект. У документі зазначено, що Національна суспільна телерадіокомпанія не зобов'язана висвітлювати діяльність органів виконавчої влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування і їх посадових осіб. Закон набирає чинності з дати опублікування. Верховна Рада прийняла всі 4 закони, необхідні для спрощення візового режиму з Євросоюзом. Зокрема, було прийнято закон щодо запобігання дискримінації та закон щодо державної антикорупційної політики. Прийняття цих законів – основна вимога ЄС. Відтак, на безвізовий режим можна чекати вже до кінця року. Нацгвардія України отримала свою символіку. Відтак, емблема Національної гвардії має вигляд прямого рівнобічного хреста з розпобіжними кінцями, в центрі якого у восьмиграннику зображений малий державний герб України. Прапор Нацгвардії, посередині якого намальована емблема, має синій колір. Так звана Донецька Народна Республіка заборонила в'їзд на свою територію Обамі, Ештон, Меркель і Кемероном. Представники ДНР оголосили про введення санкцій проти ЄС і США. Так само проголошена влада Донеччини заборонила в'їзд Бараку Обамі до листопада 2014 року, Кетрін Ештон і Ангелі Меркель – до вересня. Також до списку умовно внесли прем'єр-міністра Великобританії Девіда Кемерона. Йому запропонували переглянути своє ставлення до нинішньої центральної влади України. Генеральний секретар ООН пропонує створення трибуналу щодо Південного Судану. Таким чином, пан Гі Мун хоче притягнути до відповідальності винних у насильстві в країні, де тривають збройні заворушення вже півроку. Бої почалися у столиці, після чого поширилися на інші частини держави. Президент Південного Судану Салва Кіїр звинуватив прем'єр-міністра країни у спробі державного перевороту. Генсек ООН закликав сторони до 30-денного перемир'я на час посівних робіт для запобігання загрозі голоду. Вперше командувачем миротворчих сил ООН призначили жінку. Норвежка Крістін Лунд замінить генерал-майора Чао Ліу на посаді командувача Збройних сил Організації Об'єднаних Націй на Кіпрі. Крістін Лунд має 34 роки досвіду військової служби та участі у міжнародних військових операціях, у тому числі у силах ООН і НАТО. Канада внесла до списку санкцій ще 12 осіб. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Стівен Харпер. Зокрема, йдеться про введення нових санкцій проти 6 громадян Росії та 6 прихильників федералізації України. Під нові заборони потрапили глава Генштабу Росії Валерій Герасимов, командувач Збройними силами так званої Донецької Народної Республіки Ігор Гіркін, глава Донецької Народної Республіки Андрій Пургін і один з її лідерів Денис Пішулін. Також санкції розповсюджуються на віцеспікерів Держдуми Сергія Неверова та Людмилу Швецову, представника ополченців Луганська Германа Прокоп'єва та народного губернатора Луганщини Валерія Болотова. Папа Римський молиться за Україну. Про це він написав у листі до виконувача обов'язків президента України. Папа Римський Франциск висловлює свої співчуття українському народу, а також сподівається на розв'язання та заспокоєння конфлікту.
Таїланді святкують день народження Будди. У монастирях відбуваються масові молитви. Люди несуть воду, харчі та квіти до статуй Будди. Тим часом протестувальники в урядовому кварталі вимагають призначення технічного уряду після відставки прем'єр-міністра Єнглак Чинават. Нагадаємо, нещодавно Конституційний суд усунув її з посади прем'єрки. Наразі опозиціонери незадоволені тим, що уряд очолив міністр торгівлі. Мітингувальники хочуть, щоб посаду посів непричетний до нинішньої влади політик. Ехуд Ольмерт, екс-прем'єр Ізраїлю, може провести найближчі 6 років у в'язниці та заплатити майже 290 тисяч доларів штрафу. Таке рішення виніс суд Тель-Авіва. Екс-прем'єра звинувачують у корупції за часів його перебування на посаді мера Єрусалима. Його адвокати збираються оскаржувати вирок. На це у них 45 днів. Якщо ж суд знову скаже винний, Ольмерт стане першим очільником уряду Ізраїлю в ув'язненні. У США вибух і пожежа зруйнували будинок. Інцидент стався у штаті Нью-Гемпшир. За кілька хвилин до вибуху на місці події відбулася стрілянина, внаслідок якої поранили одного поліцейського. За мить після цього загорівся будинок і пролунав вибух. Наразі влада з'ясовує причетність поліції до інциденту. Туреччина має сплатити Кіпру 90 мільйонів євро компенсації за військову інтервенцію, здійснену 40 років тому. Таке рішення ухвалив Європейський суд з прав людини. Відтак Туреччина зобов'язана сплатити 30 мільйонів євро родинам зниклих безвісти та ще 60 для відшкодування моральних збитків грекам-кіпріотам з півострова Карпас. Туреччина має зробити виплати впродовж 3 місяців, але влада вже заявила, що не збирається цього робити. Вперше за 9 років у зоопарку Мехіко народився одногорбий верблюд. При народженні тварина важила 24 кілограми. Мати відмовилася від свого маля, тому його годують з пляшки. Ім'я малюку ще не придумали. На сайті зоопарку всім охочим запропонували вибрати одне з 3 імен – Алі, Хаті, Сулік. Танення льодовиків у Західній Антарктиді – вже незворотній процес. Такі невтішні висновки на основі 40-річного дослідження оприлюднили в НАСА. У порівнянні з 73-м роком кількість прісної води, яка витікає в океан, збільшилась на 77%. За останні 100 років рівень світового океану зріс на 20 сантиметрів. Якщо ж рівень океану підвищиться на 1 метр, під водою опиняться значні території та навіть окремі міста. Основними причинами танення льоду в Західній Антарктиді є глобальне потепління і озонова діра. За висновками вчених, льодовики тануть значно швидше, ніж очікувалось.